О, тут напись є. Почти повітря. Повітря, от бачите, написано, епідемія чуми якраз є. Краєзнавець Дмитро Полюхович читає напис на звороті кам'яного хреста, знайденого в лісі біля Сатанова. Тут лежить дівиця Магдаліна, і тут абсолютно зараз текст збився. Це вже напис на лицьовій стороні. Написано, що померлою була дівчина Магдалина. Дата 1770 рік, вересень, і також розташування хреста поза межами цвинтаря яскраво свідчить, що цей хрест відноситься до типу так званих чумних хрестів. Тут, по даних, був хутір. Тобто, коли людина вмирала від моровиці, то чумиш, то її ховали просто зразу на обійстці. Цією знахідкою у лісі поділився у соцмережах інший місцевий краєзнавець Анатолій Кобілецький. Було відомо мені 10 років назад приблизно. Знайшов її десь місяць назад, збираючи гриби, побачив цей хрест, розчистив, виставив фотографії в інтернеті. Це була дуже сильна епідемія чуми 1770-71 років, одна з найбільших епідемій чуми в Східній Європі. Її завезли на цю територію російські війська. Такий хрест, за словами Дмитра Полюховича, належить до хрещатих. Бо кожен ремено хреста – це теж хрест, да? Бачите, раз – хрест, два – три. Оцей тип хрещатих хрестів – це локальний тип хреста саме для цієї частини Поділля. Інший кам'яний хрест лежить поблизу села Кринцілів. За словами Дмитра Полюховича, він також 18 століття. Але це теж свідчення позацвинтерних поховань жертв чуми. У Сатанівській селищній раді кажуть, дізналися про ці хрести із соцмереж. Знахідки планують взяти на облік, як щойно виявлені об'єкти культурної спадщини. Про це телефоном розповів спеціаліст із архівної справи Сергій Білоус. Локації з такими хрестами поки мають 4. Приступили до підготовки історичної довідки по кожному окремому пам'ятнику. Ось ця довідка повинна бути узгоджена з науковими співробітниками. Буде готуватися пам'яткоохоронні договори, і відповідно вони вже будуть мати статус пам'ятки національного значення, і відповідно будуть доглядатися. Як розповіла заступниця начальника управління культури департаменту Хмельницької обласної військової адміністрації Валентина Лукашук, після виготовлення усіх документів такі об'єкти охоронятимуться законом. Воно буде під охороною двох законів – про поховання і похоронну справу і про охорону культурної спадщини. Це дозволить нам зберегти даний об'єкт. Але він має ще культурну цінність і мистецьку цінність, якщо це, наприклад, там 16-18 століття. Тобто тут в даному випадку буде пам'ятка в двох категоріях – це історія та мистецтво. За словами Валентини Лукашук, після того, як усі необхідні довідки надійдуть до обласного департаменту, знадобиться ще місяць для включення хрестів до переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Відтак хрестами опікуватиметься територіальна громада. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.